Байк та український смак, який виражається у розписаних речах, розписаних аксесуарах, сумочки, клатчі і ще багато чого іншого. Все це можна побачити у роботах майстрині і байкерки Лілії Стрикози. Сьогодні вона в нашій студії. Ми дуже раді вас бачити і раді зустрічати саме тут. Дня. Добрий день, пані Лілія. Отож, у вас все розписане. І ви цим пишаєтесь можете дарувати цю красу і мешканцям нашого міста, і взагалі перебуваючи і в Україні, і поза її межами. Тобто ви мандруєте, і у вас такий самий розписаний байк. Можливо, люди бачили колись такий гарний розписаний байк, то тут будете знати, що це байк Лілії Стрикози. Ви ось це все принесли до нашої студії, тому що це лише маленька частинка, і обрати просто неможливо, так, з усього? Правильно? Так, дійсно, обрати було дуже важко, тому що я... Це моя душа. Я вже займаюся цією справою вже декілька років, 5, може 7. А почалося все з 14-го року, коли почалась війна. Мені дуже хотілося дуже багато нашого українського надбання, петриківського розпису, вишивки, перенести це все на сумочки. І я почала спілкуватися з майстрами петриківського розпису. А так як вишити його дуже важко, я вирішила це друкувати на тканині і переносити все на сумочки. Я люблю байки, я катаюсь на мотоциклі, мені це дуже подобається. Це для мене, як для інших людей, їздити на машині, для мене це їздити байком. І байк розписаний. Ми, до речі, сьогодні побачимо ще фотографії вашого байка, з ним подорожуєте і різними країнами також. Бувало. А як зустрічають жінку, яка їде на байк? Я дуже хотіла на байку покататися саме по Європі. І коли ми 2 роки тому з чоловіком поїхали кататися по Європі на байках, в мене він ще не був тоді розписаний. Ми їздили по таким гарним місцям, по Альпам, і мені дуже хотілося кричати на всі Альпи, що я українка, я з України приїхала до вас. І коли вже я повернулася в Дніпро, я звернулася до своєї подруги Олени Бішко, яка наша дніпродзерчанка, і малює вона в стилі петриківського розпису, бо у кожної художниці є свій стиль, який пізнаваний іншими людьми. І я звернулася, говорю, розмалюй мені байк, я хочу з розмальованими кофрами, щоб там була з однієї сторони написано «Слава Україні», а з іншої «Тризуб», і я буду подорожувати Європою. Але пандемія вся порушила всі мої плани. Та Іспанія, ще буде, Португалія. Я сподіваюся, що ми ще поїдемо в Європу і ще покатаємося. Байк готовий. Вже байк все. Готовий. Вже навіть була аварія. Ми вже відновлювали кофри. Це було в мотопробігі єдності ще в тому році, коли я приймала участь по всій Україні, бо меседж нашого мотопробігу був за те, що це об'єднання всіх байкерів України для того, щоб меседж донести до людей, що це Крим – це Україна, що Донбас – це Україна, і що ми боремось за Україну, що ми підтримуємо наших кримських татар. І кожен рік, і це вже 5-й рік поспіль, я приймала участь в цьому мотопробігі єдності. І вже думала, що нехай вже буде, поки це закінчиться пандемія, коли все налагодиться, я буду як таку візитною карточкою цього мотопробігу і розпишу свої кофри на мотоциклі саме петриківським розписом. Бо у нас же ж Петриківка – це 40 кілометрів від Дніпра, це зовсім поряд. Ми зараз, до речі, покажемо ближче вже ось ті сумки, рюкзаки, виконані у петриківському стилі. Такий бачимо рюкзак, справді Петриківка, справді дуже гарна. Так вона гармонійно виглядає на цьому рюкзачкові. Просто чудово. Це може бути молодіжним, він може бути для жінки, я думаю, більше, так? І для підлітків, для дітей. Це справді така знахідка, тому що і краса, і відданість краю, і ми можемо побачити, що він досить таки якісний. Я просто переглядаю, зараз дивлюся з усіх боків на таку річ. Так. Цей малюночок Світлани Черв'якової, із однієї з найулюбленіших майстрів петриківського розпису.
де я наношу найкращі роботи своїх майстрів на свої вироби. А цей малюночок – це Ганна Іванівна Масюкевич з нашої рідної Петриківки. Це перша майстриня по петриківському розпису, з якою почала я спілкуватися і замовляти її дуже гарні малюнки, да. Дуже і гарні роботи. Я принесла тут показати, що є в оригіналі ці малюнки. Угу. Ну, ось так вони виглядають, так, ми бачимо. Вони так виглядають на бумазі. Потім я їх сканую, фотошоплю і наношу вже на свої вироби. Ну, треба дивитися так, що підходить, що не дуже. А я дивлюсь, що у вас не лише Петриківка тут є, а є ще і такі вкраплені. Ну, тобто ми можемо побачити і вишивку таку цікаву, можемо побачити, що там скомбіновані деякі елементи, деякі деталі. Тобто, насправді, багато. Ви шукаєте різноманіття і поєднуєте дуже це все вдало. У вас є такий особливий смак. Ось тут ми бачимо, як виглядає така сумочка. Подивіться, ну це ж просто диво. Дуже гарна, вишукана і, ну, з такою сумочкою будь-яка пані буде виглядати гарно. Дуже гарно. Так, чорне тло і такий орнамент. Так, це, до речі, орнамент, який з місцини Сокаль, Львівської області, такий притаманний тій місцевості. Мені дуже захотілося його відтворити на своїх сумочках. Я придбала вишивальну машину, почала вишивати і робити такі стильні речі, які будуть дійсно стильно виглядати, щоб це було і по повсякденному житті, і можна було і в театр піти, і на кожен день. Дуже гарно. От ви знаєте, часто люди не завжди хочуть купувати щось зроблене, так? Тому що вважається, що це якось, ну, там може бути наляпано, десь може бути забагато його, так? А тут ми бачимо, наскільки це органічно вписано. Тобто, я думаю, навряд чи хтось відмовився би носити саме такі речі. Ось я ще далі покажу вам в такому от орнаменті червоне з чорним. Ну, ми знаємо класика, червоне з чорним на сірому, такому трошки темному, але не такому як яскравому, як чорний. Ми бачимо, що це теж дуже гарно виглядає і у будь-якому випадку це теж буде як доповненням. Ви вишиваєте, ось так вже завдаєте малюнок і вишиваєте самі. Це теж вихід і варіант досить таки вдалий для того, щоб можна було все це зробити. Чоловік допомагає, він розробляє саме вишивки для моєї швейної вишивальної машини. Я вже відтворю, вишиваю, крою. Як то кажуть, а чому у вас такі різні розміри? Я говорю, така крука дрогнула. У вас вже просто виробництво таке домашнє, так? Так, виробництво таких гарних речей. Тут теж ми бачимо, що це зроблено. Це теж власноруч, так? Так, у мене дуже багато направлень, які мені подобаються. Мені подобається поєднувати шкіру з такою тканиною, з джинсом. Неймовірно, настільки вишукано. Дуже. І так тонко-тонко. Ми бачимо, як тонко ви додаєте цих краплин. Головне, щоб була якість. Бо коли подобається робота, хочеться, щоб вона була якісна. І коли люди беруть в руки, тримають і кажуть, а чого це ви її так дешево продаєте? Це мені чоловік каже, а навіщо тобі скільки сумочок? Говорить, ти не хочеш поділитися з людьми? Я говорю, та ну чу, ну хочу, звісно. Це з тих пір і почалося, що я почала виробляти саме сумки на продаж. Собі. А ви собі спочатку багато нашили і довелося ділитися, спочатку так? собі, бо потім почалось ділитися, бо, ну як, я така тут гарна краса. Так, зараз ще покажу, це маленька, ну я думаю, для експромти, байка. Експромти. Це експромти. Для байка якраз те, що треба. Да, через попереду плече, байка, попереду байка, чопер байка, під фарою висить така сумка, бочонок. Так. І я зробила таку, відтворила, як пенал, що можна чи носити. Правда? Це я вгадала, так? Так? Перед байком. Ви її носите? Ну, я просто побачила. Це буває таке, да, але я шию шкіряні. Це на даний момент джинсова. І, до речі, використовую якісь, як то кажуть, підручні средства. Тут це якісь шматочки. Збоку це кришка пластмасова на трьохлітрову банку. Нічого собі. А це кришка тут? Да, обтягнута джинсою.
На кришку ви наклали, і це все тримається, фурнітура? Все тримається, дуже гарно носиться, і мені дуже багато присилають фотографії, що дивіться, ми носимо. Люди задоволені. Не перший рік поспіль, що воно якісне, все тримається. Ну, я даю гарантію, що якщо хтось купує, і буває таке, що фурнітура... Лілія, ви знаєте, це все так гарно, так все вишукано, але в мене, знаєте, таке питання, як може стільки різних ваших особливостей поєднуватись в одній людині. І байк, і тут вишивка, тут таке бажання до прекрасного, до розмалювання, до вишивки, до того, щоб можна було все це прикрасити. Як ви все це поєднуєте? Ви знаєте, це доречне питання в тому плані, що є таке моє улюблене таке висловлювання, що коли чувствуєш любов і вдохновення, остановитися невозможно. Когда ты чувствуешь, любишь и человека, и детей, и життя, то воно з тебе наскільки льється, тобі хочеться це відтворити в своїх виробах. А я завжди була така майстриня з дитинства, щось вишити, повишивати, і вишиваночки вишивала. А оце, до речі, робила. Ваша робота? Я купую, я люблю, колекціоную вишиванки, це вже, я не знаю, чи 15-та, чи 16-та, десь я ж приймаю участь у різних ярмарках. До речі, хочу сказати, що Лілія Стрекоза завжди бере участь у різних ярмарках, акціях, фестивалях, і можна побачити її роботи. Так, можна зараз ми придбати. Бачимо такі чудові, шикарні, ось такі сумки і те, що шкіряні аксесуари. Так, чим ви теж можете пишатись. До речі, Олена Бішку, яка розписувала мої саме кофри на мотоциклі, це її роботи, а це вже Потапова, це Олена Бішко. Тут я поєдную, я знайомлюсь з майстрами, хочу з ними спілкуватися, і щоб вони йшли на зустріч і розмальовували мої вироби, а тим самим я рекламую їх ім'я і їх хочу продвинути. Хочеться про всіх розповісти, бо дуже багато майстрів, з якими я спілкуюсь і співпрацюю. А в майстрів є така потреба про себе розповідати? Чи вони більше люблять робити, відтворювати щось? Ви знаєте, я ж така сама майстриня, як і вони. Мені теж про себе дуже важко розповідати. Мені хочеться розповісти про них. А якщо ви їх запросите до себе на передачу, то вони будуть розповідати про мене, бо їм захочеться про мене розповісти. Ви бачите, яка солідарність так, воно, майстрів. Про себе майстрів. Дуже важко розповідати. Ми зараз тут побачимо, ще я так сподіваюся, що і той самий байк, про який ми говорили вже багато, дуже багато робіт, фотографій і всього ви надіслали нам. Ну, от те, що у вас зараз в руках, то іще є декілька робіт. Ну, давайте, щоб ми нічого не пропустили. Хоча б з того, що ви принесли до нашої студії, білий, ось такий колір. Можна, Лілія, я покажу просто нашим глядачам, щоб вони теж побачили. Ось зараз ми бачимо на фотографіях вже ті світлини, вже наближаємося до байків ближче. Так, так. Ну, це якраз цьому році я проїхала десь близько 10 тисяч кілометрів по Україні і в тому році, і в позатому. Якраз приймала участь і зустрічала з друзями в кожному місці. З кимось ми познайомились по Фейсбуку, розфрендились, як то кажуть. А кимось, я вже давно не бачила, зізвонювалися. Кажу, я буду приїжджати, приходь там на площу, чи в такому місці, чи в такому місці. А взагалі такі мотопробіги, вони теж дуже цікаві. Ми трохи торкнулися цієї теми, що справді ви можете нести Україну і за кордон, і саме наш регіон, як такі петриківські розписи, і різні ось такі ваше бачення. Тут перед пандемією бачимо... дуже багато купували саме етнічні українці, які за кордоном знаходяться. Ну так, звичайно, хочеться людям побачити щось, придбати і, звичайно, користуватися. Ми зараз іще бачимо ось такий орнамент цікавий. Це теж вишивка, це, мабуть, така вже ваша, з вашим чоловіком робота, коли ви можете і це відтворювати. Мені сподобався цей малюночок, кажу чоловіку, зроби мені. І він хочу все вишити. Вам допомагає, так? Да, і наш притаманний ще в червоно-чорних кольорах. Я так помітила, що вам подобаються саме такі, от не дуже крикливі кольори, а спокійніші. Є такі кольори і в кольорах, і закодоване посилання наших предків.
Тому я спочатку думала, що я буду експериментувати з кольорами, але потім, коли глибше торкнулася цієї тематики, я зрозуміла, що не так, то тут це просто, що кожен колір несе свою інформацію. Ось так ви залишаєте цю інформацію, передаєте її, і ми надзвичайно раді, що ви поділилися з нами також усім надбанням. Я так бачу, що це далеко не все, бо у вас ще дуже безліч важко, усього. Та, бо і не тільки ж Петриківський, бо ще ж сам Чеківський розпис є гарний. Ось і такі, так. Бачите, такі гарні вишивки, це вже скоро будуть сумочки, які будуть уже викладені так, на моїй сторінці. Вже перші роботи, вже, можна ось, сказати, ось скоро що, побачить. Що, да, що ви принесли сюди. І ще таку гарну красу. Ну, давайте наостанок я ще покажу ось цю роботу, останню, яку ми можемо показати в ефірі. Подивіться, це майбутня сумочка, яку зробить вже Лілія Стрекоза. Ну, а сьогодні ми раді були познайомитися і щиро дякуємо, хочемо віддячити тим гарним настроєм. Ми завжди мало часу, мало міста. Так, мало, ну, мало, думаємо, але я думаю, ще ми що зустрінемось. І ще зустрінемось обов'язково, побачимо Лілію Стрекозу у наших програмах. А на сьогодні ми вам теж хочемо передати цей гарний настрій, який залишається тут у нас у студії. Хочеться, щоб цей понеділок був для вас найкращим, щоб ви трималися і справді розподілили усю енергію на усі наступні дні, які будуть у надалі. Тож не перемикайтесь, дивіться телеканал «Відкритий», а ми з вами прощаємось. До побачення.